Для них війна – це робота і сенс життя. Тендітні, зовні беззахисні, вони стали на захист України і тримають рубіж у шансах і зброю в руках на рівні з чоловіками – жінки. Сьогодні про жіночу гвардію у 54-й бригаді ЗСУ. Чому вони тікають від мирного життя і йдуть на фронт? Мар'яна Бухан розповість. Це буде мрачний монолог. Її звати Лера Бурлакова. Коли журналістка, а зараз гранатометниця, на цій війні втратила велике кохання і написала книгу, гроші від продажів якої віддає на лікування поранених бійців. Кожен бій на Донбасі точиться не тільки за чергове село, але й за споконвічну фортецю українського духу. За ту саму, яку боронили всупереч усьому герої Крут, за яку помирали холодноярці, яку б і здавалося б безнадійних 50-х не здали бійці УПА. Ми пішли на війну тому, що всі вони вказували нам шлях, а не за повістками, які більшості з нас так і не надіслали. Попри таку патріотичну передмову, ця книга не про запеклі бої. Це щоденник, який 40 днів після загибелі коханого писала Лера Бурлакова. Його позивний «Морячок». Вони познайомилися на шахті «Бутівка», закохалися, збиралися побратися. Але півроку тому на бойовому завданні «Морячок» підірвався на міні. Ти розумієш, що, в принципі, там немає смисла стріляти чи вішатися, тому що ми і так одною ногою здесь, другою там. Ну, ми ж на війні. Це вже трошки стерлося. Я вже... Так, давненько вато. А це Ксена, білявка з червоно-чорним манікюром на фронті з перших місяців війни. Пішла добровольцем. Місяць тому підписала контракт до кінця особливого періоду. Каже, до перемоги. То мирний прапор, а це прапор боротьби. Тому мені червоно-чорний. Разом з Лєрою і Ксеною військові контракти підписали ще три жінки-добровольці з правого сектору. Усі п'ять потрапили до 54-ї бригади. Навчаюся насправді на п'ятому курсі магістратури. Перлинка – юрист за фахом. Її завдання – паперова робота, але вона нею не обмежується. Вміюся в терапії в медицині, тобто поміряти тиск, приготувати їсти. Малій 23, санінструктор. Вона завжди всміхається. А позивний «Мала» отримала через маленький зріст і мініатюрні форми. Але це не заважає їй витягувати поранених з передової. Нещодавно «Мала» рятувала ангела. Хлопцю відірвало обидві ноги. То, слава Богу, хоч живий. Ноги зробимо, буду бігати. Самі дівчата визнають, війна для них стала і місцем роботи, і сенсом життя. Многі на гражданки навіть просто більше ні о чому говорити з людьми. Тобто у них вже просто все тут і, відповідно, вони з трудом представляють собі другу життя. Про мирне життя, зізнаються, згадують рідко. Станом, дорогі дівчатки, спасибо вам за те, що ви є. Але коли отримують звідти навіть прості речі, косметику, солодощі чи то білизну, радіють, наче діти. Я попала в рай! В рибний рай! У мене є шоколад! Мар'яна Бухан, Наталя Нагорна, Костянтин Богуславський, Максим Шинкаренко. Спецкор 2+2.